Незламна сила духу та жага до перемоги – не єдине, що об'єднує цих спортсменів. Усі вони – один одному бойові побратими. Війна на сході України, Афганістан, Ірак, С'єра-Леоне. Проте у воді хлопці запеклі суперники. Серед них і ветерани АТО, які попри фізичні обмеження на першому турнірі серед учасників бойових дій демонстрували гарні результати. Оцей заплив змагання, він чіпляє, і ти дивишся на цих людей, бачиш, учасників змагань з необмеженими можливостями, тому що вони вже всі переможці, вони перемогли себе. На другий день змагалися різні вікові категорії, було більш спорту. Були такі хлопці, ну дивися на них, вони як з голівудських екранів зійшлися, вони по воді не пливли, а майже бігли. Дуже яскравий заплив був серед дівчат, учасників бойових дій. Подібні спортивні заходи для бійців і справжня післявоєнна реабілітація. У планах організаторів зробити такі змагання традицією, адже такі заходи завжди мають підтримку як міської влади, так і благодійних і громадських організацій. Кривий Ріг надає приклад, як через спорт повертати через таку реабілітацію, повертати до нормального життя тих, кого опалила війна. Саме головне, що ми не забуваємо тих, хто воював, ми не забуваємо тих, хто віддав своє життя, бо кожне змагання починається з хвилини мовчання. Тому продовжуємо. Я впевнений, що надалі цей рух буде більш потужним. Євген Клусовський, Микита Шевченко. Цей день спорт.